Хмельницький університет управління та права, Міжрегіональна академія управління персоналом, прикордонники та університет Україна. Студенти-правники цих навчальних закладів вже втретє змагаються у битві вишів. Цьогоріч формат міського турніру дещо змінили. Перше битву вишів провели не в університетських аудиторіях, а у приміщенні обласної юстиції. Крім того, завдання для учасників порівняно з минулими роками значно ускладнили. Ми таки позважили їм питання, і навіть питання навіть з практики реальних уже юристів, практиків, суддів, юриспруденції, більш практична частина. І ми, сподіваюся, вони будуть не тільки це отримувати як знання, а ми використовувати знання вже в своїй майбутній роботі. Найкращих знавців права визначали аж у 8 етапів. Перший – розминка, потім фотоконкурс, чорний ящик, ерудит, правове судоку, юридична анімація, вірю, не вірю та домашнє завдання. За підсумками цих конкурсів і назвали переможця. Утім, кажуть організатори, їх завдання не стільки обрати кращу команду, як допомогти майбутнім юристам з вибором професії. Будь-яка ініціатива, яка дозволяє молодій людині, молодому правнику реалізувати свої теоретичні знання на практиці – це правильно. Будь-який захід, коли ти можеш в результаті щось нове здобути для себе – це користь тобі в майбутньому, коли ти будеш обирати роботу. Марія Сапліжук навчається у Міжрегіональній академії управління персоналом. Вона – майбутній нотаріус. До битви вишів, розповідає дівчина, її команда готувалася. Тож налаштовані ми упівці тільки на перемогу. А секрет успіху переконані у знаннях. Знання є запорука перемоги, тому що якщо ти цього не знаєш, то воно тобі в голову не прийде. І як ми готувалися? Ми трошки розбирали питання, переглядали відомих діячів, правозахисників. Аби стати кращими правниками, запевняють організатори битви, знань замало. Для перемоги потрібно ще мінімум кілька компонентів. Крім знань, має бути обов'язково креативність, крім креативності має обов'язково бути командність і обов'язково має бути правильні відповіді. Чим більше правильних відповідей, тим більше буде обов'язково балів. Ґрунтовні знання, командний дух та креативний підхід до кожного конкурсу проявили студенти Хмельницького університету управління та права. Саме вони стали переможцями третьої битви вишів. На цій арені ми можемо продемонструвати усі свої знання, які ми набули за роки університету, порівняти теж, можливо, що ми не знаємо, дізнати щось нове для себе, і безумовно це допоможе нам у майбутньому. У майбутньому битва вишів допомагатиме й іншим студентам-правникам. І не тільки з Хмельницького. Наступна, четверта, кажуть організатори, переросте з міської в обласну, а потім, можливо, й у міжрегіональну. Тетяна Кукуріка, головні новини Хмельниччини.